Вітаю в ефірі програма «Децентралізація влада громади». В студії для вас працює Ірина Соломко. І наш гість сьогодні Олена Тартишна, координаторка Офісу реформ Дніпропетровської області. Вітаю вас, пані Олена. Дуже давно хотіла вас запросити до нас в студію. Надзвичайно тішена, що ви зараз маєте можливість тут сидіти поруч зі мною. Давайте все-таки розпочнемо з успіхів Дніпропетровської області, тому що, якщо дивитися на загальну статистику, то ви, в принципі, в лідерах взагалі серед українських областей щодо об'єднання громад. Скільки зараз громад в цьому році ви плануєте об'єднати? Ну, в цьому році у нас на старт об'єднання вийшли 24 громади. Із них успішно завершують цей процес в той час, який дозволяє вийти на перші вибори у 2016 році 20. На сьогодні ми маємо 20 позитивних висновків від обласної державної адміністрації стосовно об'єднання територіальних громад, 10 подань вже направлено до Центральної виборчої комісії, і до кінця цього тижня решта подань від обласної державної адміністрації також мають бути направлені. Тому 62 ради, які прийняли рішення об'єднатися в 20 громад, можуть ще з'явитися на карті Дніпропетровщини в цьому році, до 16-х, які були утворені в минулому році. Це дуже гарний такий прибуток для території, 36 об'єднаних громад. Це вже більше 50% об'єднаних громад на Дніпропетровщині, які знаходяться в сільській території. Власне, хотіла запитати, який це відсоток від тих громад, які мають бути об'єднані за перспективним планом? Це 50% чи трохи? Це більше 50%. Більшість з них – це сільські громади. І тому десь більше 50% сільської території ми вже будемо мати в цьому році об'єднаною, тобто ті території, які вступили в процес децентралізації, які отримали відповідні повноваження. Більше того, я можу сказати, що в цьому році децентралізація вже стала активним процесом 18 районів з 22, які є в Дніпропетровській області. А це скільки вже до того, що було в минулому році? В минулому році тільки 6 районів. Змогли активізувати цей процес і створилися в них громади. Тепер додавалися до цього руху 12 районів. Я сподіваюся, до тих 4, які залишилися, це буде гарним прикладом і хорошим сигналом. А чому ці 4 райони, вони такі поки байдужі до об'єднання, до децентралізації? Чому причина там? Можливо, там різні причини. Ну, насамперед, неповне розуміння цього процесу з боку відповідних груп, які мають вплив на розвиток цих територій. Це насамперед економічні групи, потім є певна така низка політичних місцевих лідерів, які також ще не зовсім розуміють причини і наслідки позитивні для території децентралізації. Але ми тішимося тим, що люди вже це розуміють. І ми маємо, наприклад, такий хороший момент, Криворізький район, який поки що є білою плямою на території децентралізації нашої області, і ми ще не дійшли спільно з місцевим самоврядуванням цього району до тієї кінцевої карти, але є депутати Лозовацької сільської ради, які поїхали, вивчили досвід Вакулівської об'єднаної територіальної громади, колишньої Жовтневої, і ініціювали розгляд питання щодо створення громади на сесії. Знизу, так, процес? Звичайно. Якщо голова змушений був провести цю сесію, дослухався до думки депутатів, підписав рішення стосовно ініціативи про створення об'єднаної територіальної громади. І зараз цей процес продовжується. І, до речі, от проводять його активісти з числа депутатів. Тому розуміємо, що ця тема вже перестала бути темою владних кабінетів. Тема децентралізації стала уже свідомою темою обговорень серед звичайних людей, які проживають на території. От, власне, буквально нещодавно говорила з Анатолієм Ткачуком, я думаю, що ви добре його знаєте, і він теж казав, що якщо 2 роки ніхто не хотів, потім за рік почали, ну давайте спробуємо, потім, а що треба робити, щоб це пришвидшити, а зараз що робити з тими, хто заважає. Тобто вже така взагалі еволюція розуміння, що таке об'єднання громад, що воно дає, відбувається. І ви теж з цим погоджуєтеся, так, враховуючи той приклад, який ви щойно навели. Ну, я не просто з цим погоджуюся, я це бачу вже в реальних прикладах тих територій, де ми приїжджаємо. Запитання вже стали зовсім іншими. Якщо раніше запитання, які задавалися з залогу, де ти зустрічаєшся з людьми, для чого це, то тепер запитання інше. Як ми з цим впораємося? Які у нас будуть інструменти? Які ми отримаємо механізм, як ми будемо формувати структуру управління розвитком території. Люди сьогодні вже перестали навіть задавати запитання стосовно тих бюджетів, які
до них надходять, як ми їх можемо використати, які проекти ми можемо написати. Свідомість людей разом з тим рухом, який якраз формується навколо впровадження закону про добровільне об'єднання територіальних громад, кардинально виростає. Створюються, ну скажімо так, на мій погляд, місцеві осередки нового інтелектуального потенціалу України, а в сільських територіях це особливо важливо. Дуже важливо, ви теж зважили річ, що, на жаль, напевно, так, наразі ці процеси найбільше стосуються сільського населення, сільських територій. Міста не настільки активні в об'єднанні. Я з вами не погоджусь, не на жаль. Не на жаль, це дуже добре, що село сьогодні побачило якраз в цьому процесі своє майбутнє. Тому що де сьогодні найменша кількість робочих місць? На селі. А вони мають там бути. Село завжди було тією територією, яка і народжувала наших лідерів, проводжало їх в великі столиці. Село годує цю державу, село є його основою. І тому децентралізаційні процеси, які сьогодні дуже позитивно вплинули на сільську територію, це гарна ознака для України. Чому зволікають міста, це зрозуміло. От, власне, чому тому що великі утворення, вони дуже тяжко пройшли ці вибори. Всі міста обиралися за політичними списками, я маю на увазі мери міст, і тому їм важко сьогодні знову вийти на той же самий активний виборчий процес. І, мабуть, в зв'язку з цим, ну, якщо навіть ініціатива є, але вона не так активно лобіюється, як це відбувається в сільських територіях. А от, власне, для міст, так, наскільки це важливо? Тобто, я так розумію, що це не настільки, тому що вони і так більш-менш спроможні, так? Більш-менш теж вони мають якісь ресурси. А вони все одно теж отримали в рамках бюджетної децентралізації певні кошти, вони теж там багато грошей залишається безпосередньо в них. В контексті цих от цієї парадигми, чи є взагалі потенціал для того, щоб вони змінювалися і хотіли об'єднати до себе ці, ну, тобто громади, які поруч з ними. І от чи є в цьому необхідність справді? Такий потенціал є, і необхідність ця є. І ми дуже підтримуємо ті ініціативи, які дають міста стосовно формування об'єднаних територіальних громад. Приведу приклад, місто Вільногірськ Верхньопровського району Дніпропетровської області уже 2 роки поспіль проводить цю активну роботу, і вони готові йти на об'єднання і в цьому вже скликані. Але, на жаль, втручаються норми закону стосовно того, що вони запрошують території інших районів. Це зміна адміністративно-територіального устрою, хоча ось нещодавно ми отримали дуже гарне роз'яснення. Міністерство регіонального будівництва направило органи місцевого самоврядування, де чітко вже роз'яснено, що тут немає ніяких перепон, такі об'єднання треба формувати, їх треба подавати, їм треба давати от такий поштовх. І об'єднання навколо міст формує дуже гарну європейську традицію адміністративно-територіальної одиниці, коли гарна інфраструктура, яку вже не треба створювати, знаходиться в центрі, але цей центр бере на себе відповідальність за підтягнення інфраструктури тих територій сільських, які до нього приєднуються і дають право вже бути громадою. Для міст обласного значення це преференція, ну, скажімо так, не дуже велика, бо вони вже її мають бюджетну, да. Але тут є інше питання – розширення меж своєї території, бо міста сьогодні активно забудовуються, там дуже великий ресурс людський. Додатково це можуть бути території для інвестиційної розбудови міста. Міста районного значення, ну, тут дуже гарна мотивація, вони відразу стають містами обласного значення, отримують статус міста обласного значення. Тому фактично, ну, міста мають бути дуже активно включені в цей процес, і ми намагаємося їм це роз'яснити. Ну, але, на жаль, поки що вони відстають від села. Ми маємо тільки дві громади міські. Решта громад – це сільські і селищні. Але все ж таки, тут такий головний чинник, який не блокує, а поки так пробуксовує, це міста, які не зовсім, можливо, розуміють, та, чому для них важливо приєднати, ну, або об'єднати довкола себе інші громади. Чи громади, які просто побоюються, що їх це велике місто, воно просто з'їсть, не будуть влаховуватися їх інтереси. Тому що я таке теж чула від лідерів громад, вони говорять, що так, от село просто не хоче йти до міста, розуміючи, що просто воно там буде, голос його не буде чутно. Ну, ви знаєте, питання меншовартісного брата, ну, воно має місце в цих обговореннях,
але це один з міфів, яких треба також розвінчувати, треба роз'яснювати людям. Де такі міфи створюються і де вони мають місце, на мій погляд, це дуже низька інформаційна політика тих самих міст, які не досить роз'яснили селу їхні привілеї в зв'язку з можливістю увійти в межі міста, стати структурною одиницею міста. Тому ми намагаємося на сьогодні формувати позитивні такі передачі, які б спонукали навпаки бажання приєднатися до успішної території. От буквально нещодавно місто Кривий Ріг зробило дуже гарний промоційний ролик «Сталеве серце з творчою душею». І цей ролик зараз розміщений в соціальних мережах. І я впевнена, що ті преференції, які в цьому ролику заявлені для центру можливого якогось об'єднання, можливо, зацікавлять території, які поруч знаходяться. Але разом з тим можу сказати, що навіть інші є питання, які сьогодні допомагають містам приєднати до себе сільські території. Це тоді, коли міста заключають спільні плани соціально-економічного розвитку. Такі моменти є більш практичнішими, вони є доцільнішими. І вони дійсно тоді стають от такими братніми стосунками. Ну, наприклад, сьогодні знову ж таки повернемося до тих міст, які є у Дніпропетровській області, місто Апостолово і місто Зеленодольськ, які стали громадами, які об'єднали на себе майже половину сьогоднішнього Апостолівського району, але колишньої території 22 сільських і селищних рад. Чому вони стали громадами? Тому що місто пішло до навколишніх сіл з чіткою програмою спільних економічних дій. Там, де в селах немає води, місто взялося за це питання. Там, де немає хорошої дороги, місто також включило це в першочергові заходи майбутнього плану соціально-економічного розвитку громади. Такі дії є найбільш практичнішими, і я би рекомендувала усім без винятку, і сільським, і селищним, і міським об'єднанням, починати з економіки, починати з цих розрахунків, починати з тих планів, які допоможуть території, які, власне, дала можливість створити громаду. Адже від згоди приєднаних територій створюється громада. Центр сам не може стати при великому бажанні громади. І треба починати з цього. Ви не дали згоду, от що ми зробимо для того, щоб інфраструктура на цих територіях дорівнялася до інфраструктури центру. Бо центр в апріорі є вже сильним. Там уже в апріорі хороша інфраструктура. Тому це завдання, на мій погляд, номер один. Так, і можна говорити, що це, напевно, такий виклик наступного етапу. Тобто кожен етап ми свої проблеми маємо. Так. Якраз от показати це об'єднання міста та села, от це, напевно, наступний має бути крок, щоб децентралізація і об'єднання громад, які відбулося у нас успішно в Україні. Я думаю, що безперечно, це буде нашим головним завданням. Регіональні офіси реформ вже сьогодні проводять підготовчу роботу до цього наступного етапу, до наступної хвилі децентралізації у 2017 році. І для нас на сьогодні, власне, це є першочерговим завданням. Сільська територія активна, вона на наступний рік уже завершить повністю процес об'єднання, тому вже будемо каталізувати міста. Добре, якщо от я хочу поставити вам запитання про громади, далі будемо говорити вже про офіси. Якщо говорити про ті виклики, які є все-таки для них на сьогодні, тому що от на перших етапах теж були і Артур Шевцов, громада, про кого ви вже згадували, от він справді говорив, що і дуже був вдячний саме офісам реформ за те, що вони допомагали бути цим першим громадам, які абсолютно нічого не знали, вони не мали ні методології, так, юридичні ці нюанси. Це був перший етап. Та? От зараз, напевно, це такий другий етап. Які головні виклики були і є наразі? Я хочу сказати, що головним викликом і минулого етапу, і цього етапу для громад є кадри. Тому що кадрове забезпечення нових управлінських функцій – це завдання номер один. А функції, які вони отримують, і по управлінні освітою, охороною здоров'я, житлово-комунальних господарств, архітектурної будівельної інспекції, правоохоронних органів – це ті функції, якими раніше ради не займалися. Адже ради до об'єднання фактично мали обмежену кількість тих повноважень, які в більшості випадків навіть фінансово не були підкріплені. А зараз вони напряму отримали всі субвенції. Вони стали розпорядником інфраструктурної субвенції, яку їм виділила держава. Вони отримали кошти з обласного бюджету. Вони стали пріоритетними подавачами
проєктів до Державного фонду регіонального розвитку. От, ну, ви уявляєте собі, на першокласницю навалюється відразу екзамен 10-11 класу. Тобто наші громади за рік мали пройти всю школу місцевого самоврядування в статусі, от тому, який є, дала його їм держава, громада прирівняна до міста обласного значення, а як працюють виконкоми в містах, ми з вами бачимо, це, ну, достатньо більш потужніша держава. Ну, навіть взяти такий приклад, що фінансові їхні структури. Вчора бухгалтери, а сьогодні керівники органів фінансового управління об'єднаних територіальних громад. Тому це перше завдання, і, на мій погляд, справитися з цим завданням їм має допомогти область. І в кожній області сьогодні на базі центрів перепідготовки підвищення кваліфікації мають бути запроваджені спеціалізовані тематичні навчальні курси для кадрів об'єднаних територіальних громад. На Дніпропетровщині ми це зробили ще в минулому році за сприяння швейцарсько-українського проєкту «Підтримка децентралізації в Україні ДЕСПРО», ми провели 4 дистанційних курсів. Проєкти як інструменти діяльності об'єднаних територіальних громад, староста, лідер об'єднаної територіальної громади, депутат. Для цих категорій були підготовлені спеціалізовані тематичні курси, які дозволили підняти систему роботи з кадрами на новий рівень. Ну і курс стосовно реформування місцевого самоврядування і децентралізації влади, який був відкритий для всіх, і для громадськості в тому числі, дозволив максимально просунути цю тему в свідомість людей. І, на мій погляд, нам це вдалося. Виконавчі комітети наших об'єднаних територіальних громад сформовані дуже... Вони повністю вже сформовані? Повністю сформовані, дуже грамотно. Ми застосували такий підхід, який поєднав науково-практичний момент пропозицій для об'єднаних територіальних громад. Ми для області сформували такі пропозиції стосовно 4 структур – малої, середньої, великої громади і комбінованої громади. І нам вдалося таким чином уникнути великих ризиків. А там, де вони були, громади змушені були проводити конкурсний відбір, шукати кадрів. Ми сьогодні звернулися до вишів, ми запропонували вишам перше робоче місце студентам, от якраз пропонувати в об'єднаних територіальних громадах. І це спрацювало. Дуже багато молоді прийшло в об'єднані територіальні громади. Ну, от такий же приклад, що наші об'єднані територіальні громади сьогодні взяли на себе ті повноваження, які не всі міста ще взяли. Слобожанська об'єднана територіальна громада створила свою інспекцію будівельно-архітектурного напрямку і сьогодні видає дозволи на будівництво, контролює це будівництво. Вона одна тільки в області? Ні, у нас вже 2 громади взяли на себе це зобов'язання, але ми хочемо, щоб всі громади отримали ці функції. Зараз готуємо, допомагаємо готувати їм документи. Також у нас на сьогодні поставлена задача, що кожна об'єднана територіальна громада створить свій інтегрований ЦНАП – Центр надання адміністративних послуг. А скільки вже громад створили їх? Вже 8 громад створили, і тобто решта одна... громад, це якраз половина, 16, да. Решта громад завершує цей процес у вересні місяці. У жовтні місяці спільно з Фондом Східної Європи і швейцарсько-українським проєктом ДЕСПРО ми будемо вчити, знову ж таки, працівників цих інтегрованих ЦНАПів, в чому їх суть. Центральний офіс знаходиться в центральній садибі, а кожна приєднана територія створює філіал цього ЦНАПу або у вигляді повноцінного філіалу, якщо це велика територія, або у вигляді адміністративного міста. І в рамках інтегрованого ЦНАПу ми пропонуємо сьогодні створення терміналів старост, ми пропонуємо сьогодні створення терміналів, ну, шерифів правоохоронних. Термінали – це що мається? Нові гаджети, які мають з'явитися у наших нових, да, посадових осіб, членів виконавчого комітету старост, для того, щоб вони, працюючи на території... Тобто вони з гаджетом ходять, з планшетом, наприклад, так, беруть, звичайно, і не були прив'язані до свого місця робочого, а от уже в режимі своєї роботи отримували ті чи інші повідомлення, запити і спрямовували їх до тих виконавців, які в цьому ж ЦНАПі, наприклад, можуть його виконати. Ідей дуже багато в нашій області. Я хочу сказати, що це завдяки конструктивній роботі Офісу реформування
реформ обласної адміністрації, обласної ради. У нас створена робоча група, яку очолює перший заступник голови обласної державної адміністрації Олег Кужман. Ця робоча група називається «Робоча група з питань реєстрації та забезпечення функціонування об'єднаних територіальних громад». Ця робоча група розглядає всі питання від А до Я в роботі об'єднаної територіальної громади. І остання така нарада якраз була присвячена звіту громад за роботу за 9 місяців. І спільно з громадами прийняли рішення, запроваджуємо наш регіональний рейтинг об'єднаних територіальних громад. Навіть вони хочуть між собою змагатися. Конкурувати, чудово. Дуже важливе запитання, тому що ви вже сказали, і ми знаємо, що гроші йдуть перші, це така на підтримку об'єднаних громад в вигляді такої інфраструктурної субвенції. І другий момент, який дозволяє, в принципі, громадам рухатися, розвиватися, це проекти з Державного фонду регіонального розвитку. І те, що я знаю, в принципі, навіть міністерстві, вони визнають, що, на жаль, наразі проекти, які подаються громадами, вони не зовсім відповідають, принаймні в рамках саме фонду регіонального розвитку, ну, тобто вони досить локальні. Та немає там такого глобального мислення і саме такого стратегічного. Якщо говорити про вашу область, таку проблему маєте? Ми маємо також таку проблему і розуміємо, що ця проблема, вона є якраз відображенням цього першого року роботи організації роботи об'єднаних територіальних громад із кадровим зростанням, але в зв'язку з тими завданнями, які вони і тими викликами, якими вони відтримали. Перший виклик у них – це дуже неякісна місцева інфраструктура. І, звичайно, можна ставити глобальне завдання, побудувати підприємство, як, наприклад, зробила Вакулівська об'єднана територіальна громада, і вони відкрили в цьому році своє державне племінне підприємство, створили сільськогосподарський переробний кооператив, як комунальне підприємство об'єднаної територіальної громади. І поки що це поодинокі приклади. Але в більшості громад у них завдання сьогодні дійсно показати результати своєї роботи, якістю роботи шкіл, якістю роботи центрів первинної медичної допомоги, всіх закладів, якими користуються люди. Ну і от тому така кількість проєктів, була сфокусована, велика кількість проєктів була сфокусована на ці завдання. Разом з тим, я хочу сказати, що голова обласної державної адміністрації Валентин Різніченко поставив завдання сьогодні перед робочою групою, перед Офісом реформ і перед нашими партнерськими організаціями, зокрема Дніпропетровським регіональним інститутом державного управління, стосовно запровадження циклу тренінгів по проєктній діяльності для об'єднаних територіальних громад. Обласна державна адміністрація створила центр грантрайтингу, і цей центр ось буквально на минулому тижні закінчив короткотермінові такі одноденні тренінги для всіх об'єднаних територіальних громад стосовно основ проектного менеджменту. Також ми провели, як я говорила, вже дистанційний курс, і в листопаді місяці активно ми, скажімо так, проводимо уже безпосередньо професійне навчання усіх працівників, працівників на базі Центру підвищення кваліфікації об'єднаних територіальних громад. Це запланований захід для області. На цьому тижні, в п'ятницю, ми збираємо всіх старост об'єднаних територіальних громад, навіть такий же семінар на базі Дніпропетровського регіонального інституту, і будемо їх зосереджувати на проєктній діяльності в тому числі, тому що староста працює на приєднаній території. І староста має стати не тією людиною, яка приходить на виконком і каже, так, мені потрібні гроші, бо до мене прийшли люди з тим-то, тим-то запитом. Староста має бути та людина, яка би об'єднувала навколо себе людей з тих сіл, які її вибрали, на формування нових проєктів, на залучення інвестицій. От тоді це стануть справжні керівники, представники тих сіл, які є обраними особами, так як і голова, члени виконавчого комітету, і вони, ну, таким чином вони оправдають свою посаду. Тому ми сьогодні націлені на тому, щоб максимально просунути проєктний підхід, проєктний менеджмент, роботу об'єднаних територіальних громад. Дуже дякую. І останнє запитання, буквально вона залишається 2 хвилини, там або 1 навіть. Все-таки новий формат роботи офісів реформ. З 15 вересня він стартує. Що тепер додасться вам до функціоналу? Яким ще чином ви будете допомагати територіям розвиватися? Офіси реформ переходять на новий рівень своєї роботи. Якщо до цього наше головне завдання було
просування закону про добровільне об'єднання територіальних громад, інформування населення про переваги децентралізації. Тепер ми вже отримаємо можливість за допомогою Міністерства регіонального будівництва і тих міжнародних донорів, які долучаються до старту відкриття великої європейської програми ЮЛІТ, формування експертного середовища в кожній області в галузях. І це допоможе нам не лише просувати політику центральних органів виконавчої влади з точки зору тієї чи іншої реформи до виконання на низовий рівень, на основний рівень, на рівень громад. А це допоможе робити зворотній зв'язок. В тому випадку, коли закон в тій чи іншій причині не зовсім досконалий, ми можемо знизу збирати цю інформацію, подавати її на центральний рівень і таким чином допомагати об'єднувати дві сторони медалі, готувати такі якісні закони, які б дозволяли якомога швидше, ефективніше формувати спроможні громади. Бо спроможні громади – це сильна держава. Однозначно. Дуже вам дякую за цікаву розмову. Нагадую, що це була програма «Децентралізація влади громади». Сьогодні про децентралізацію ми говорили з Оленою Тартишною, координаторкою Офісу реформ в Дніпропетровській області. Побачимося.